Ще один успішний політ на орбіту. Його здійснив космічний корабель американського мільярдера Джефа Безоса. Цього разу людей на облавку не було, натомість корабель провів на орбіті кілька експериментів і доправив на орбіту кілька корисних вантажів для інших компаній. Політ тривав загалом 11 хвилин, за цей час ракета піднялася на висоту 105 кілометрів і вже після цього успішно повернулася на Землю. Місяць тому той самий корабель вперше вивів на орбіту людей, зокрема і самого Безоса.